Дорогі друзі, однодумці, близькі, дякую, що завітали сьогодні знову мою робітню, я називаю її келією. Безумовно, багато питань виникає, особливо глядачів, тому я щиро вітаю, хто на вашому каналі підписується, хто споглядає, хто роздумує, мислить. Всіх вітаю. І сподіваюся, що все буде добре у світі і в нашій країні. Я хочу підняти цей тост за єднання добрих душ і за ті помисли, про які говорила пані Марія і пан Анатолій. І Вікторія керувала камерами, за що я їй дякую, вона фіксувала мої картини, і картини, я думаю, комусь з глядачів, можливо, сподобається. Телефонуйте, приходьте в гості, можливо, вам картина якась і стане в житті в нагоді зірцем, оберегом і дороговказом. Мені що сподобалось, якщо підсумувати минулий раз було і сьогодні, що така тема і такі розмови, особливо, коли Анатолій почав про дівчат, які люблять підтоптаних таких, як я вже, старих дядьків. То я за так ніби жарт, то так мені би Марія з її слів роздумів з неба, спустимось на землю, то я свого спостереження вже, маючи сьомий десяток, знаю, що було сказано так, що дівчата більше, їм потреба буває, що таких вже дядьків. Справа в тому, що серед нас, особливо останні десятиліття, серед молоді, взагалі серед людей, багато живих трупів, які не виробляють, не виходять в астральні світи, не підключаються до космосу. І це, можна сказати, мертві люди. Біороботи. Біороботи, про що якраз говорила. А творчість, щоб мене запитали, що таке творчість, то я скажу, що це вміння зчитувати мову, енергію, музику, композиція, зчитувати з паралелі космічних біосфер. І то, що ми не одні, ми вже говорили, що ми не одні в цьому всесвіті, то це точно. І я вже свого досвіду знаю, коли я творчо працюю, я підключаюся, що я не малюю, я записую і малюю те, що диктує такі письменники і композитор, що здатність считати, бути посередником поміж нашими предками, можна сказати, іншими планетами, іншими людьми, які живуть на інших. А наші предки, ми переконані, це в тебе вірити, просто в нас заблоковані ці канали, і чомусь наша школа не дає напрямку цьому освіти. І тому митець справжній, він є якраз посередником і щитує енергію, і посилає, що відбувається сьогодні на землі, він цими каналами посилає нашим предкам і народженим, як Шевченко писав, і народженим, і ненародженим, ненарожденним. А ще в Давидових псалмах, між ним Тарас Григорович Шевченко переспівав Давидові псалми, так такі слова є, там, мовляв, що діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Так от ми не замислюємося над тим, от такі все, діла добрих оновляться. Так якраз є оце, що оновляться, а ці живі люди, які живі, їх мало, які здатні живі підключатися до цих біосфер, весь час оновлюється все, і світ оновлюється. Ми навіть не передбачаємо, як це може змінитися. Яка нам інформація поступить від наших предків з інших планет. Зараз відомо, що доказують, що до нас ми живемо серед інопланетян, серед нас, можливо, є, серед у повітрі ми не бачимо. Такі технології, що можуть оце говорити, тарілки, ми їх не бачимо. Просто десь миттєво зареєструється все, тому що діла добрих оновлюється. Оновляться ці думки, інформація, яка посилається на небо і прийде звідти. І я переконаний, що справжнє, воно завжди перемагає несправжнє. Як говориться, дух перемагає матерію. Оце ми про це якраз і говорили. Є над чим працювати, особливо митцям. Так що дякую вам, пані Марія, Вікторія і Анатолій, за те, що ви відвідали. Я думаю, що наші думки десь в космосі зійдуться, і ми ще десь на інших планетах ми зустрінемось. Так що я вас всіх обіймаю, і глядачів також обіймаю.
І давайте разом думати в вірному напрямку, і тоді спасемо не тільки Україну, а можливо і цивілізацію, і світ. І Всесвіт. Тільки. Всесвіт. Да. Дякую. Дякуємо. А горілка хороша. О, добра. Вона ж сказав, ні? Так оце, можна сказати, що блюдо одне з наших українських національних блюд, Марія, так? Так. Мануш карпатське. Рослини, злаки – це також символи. Вони нагріті сонцем, небом, енергією космосу. І ми сьогодні, то вже інша тема, ми не те їмо. І я вважаю, що це наші предки. Оце на кукурудзяному зерні, на сир, молоко, овече. Оце тут якраз велика символіка. А ми їмо сьогодні бройлери, і хай мене простять, я так інколи я іронізую, ідуть дівчата такі по 15 років, а я говорю, ох і балярини. А вони обертаються, зрозуміло, про що я натякаю. Ну хай мене Господь пробачить, якщо вони бройлери їдять з самого дитинства, оцю їду, і ці шніцеля в супермаркеті, вже вон, людина вже утрірує свою зовнішність. І цим самим, про що я говорив, блокуються і канали. І цим самим вона може тільки дитя народжується до 3 років свята, і потім починається його блокування, ці канали і все. Перетворюється на живий труп. Серед нас можна з певністю сказати, що десь процентів 80%, 85% це ходять, живуть живі трупи. Нехай вибачають так, десь так. Це... А саме ми знаємо сакральну геометрію, світло, золоте січень, ну золоте і золотий перетин. От. А от злаки, насправді, це форма злаків. Як ми знаємо, пшениця, овес, жито мають форму мандоли. А мандола це є вихід або вхід в інший світ. Так, вихід в інший світ або вхід в інший світ. Ну. Тобто, ну ми знаємо, ну так народження і так далі. Як вчора сказав Кондратєв, нормально, що бабилонська вежа була, бабилонська, да? Бабилон, воно ж пишеться, бабине лоно. Бабине лоно, так. Того, оце ви виспівуєте його. От ми, от ми бабине лоно, оце якраз і мали справжнє бабине лоно. От ми вчора розповідали в передачі, що теж ту вавилонську вежу, що зводили люди після потопу, і розгнівались боги, і розсипали людей в різномові, тому що не дозволили їм побудувати вавилонську вежу. Тому що самий стан людей, котрі будували вавилонську вежу, він був не готовий вже до... Він вже змінився, і їм було не дано право мати цю вежу на землі. А насправді ця вежа була до потопу, і вона, саме вавилонська вежа, і вона стояла дійсно на такій, як мандола. Вона була входжена в мандолу, а мандола – це ну, і наша земля, так би мовити. Так мені це, Анатолій, якраз сподобалось оце початок вашої розмови, що за любов, за дівчат, за секс. Я свого досвіду скажу, що дійсно у нас перетворили розмноження на фізичне задоволення, тільки фізичне. А насправді це поєднання духовного і фізичного повинно бути, якщо чесно сказати. 100%. І тому духовне і фізичне, еротичне і оце єднання, воно коли поєднується, тоді виникають шедеври і народжуються генії і так далі, якщо не однобоко так. І чому так виникає, що дівчата, зовсім юні, вони так часто можна спостерігати, вони звертають увагу на такого підтоптаного дядька, як я. Чому? Її фізичного сексу, вона на підсвідомому рівні, вона відчуває, що в цієї людини є запас енергії. Так. Оцієї космічної. І вона підсвідомо може щитувати. Це підсвідомо щитується. Багато жінок, притягується така. Багато жінок, які можуть не займатися сексом, а щитувати енергію із чоловіків. Особливо з творчих чоловіків. Бо творча і сексуальна – це та сама енергія, про це повинно говорити ми знати про це. Так. І оці жіночки, які часто ніби зовнішньо вони себе такі легковажні, там одягаються все, вони це на підсвідомому рівні щитують цю енергію, вони задовольняють свій внутрішній баланс сексуальної і космічної цієї енергії. І я переконався, раніше я цього не знав, я ж вже прожив життя, знаю, і думаю, що дівчата молоді,
проявляють інтерес, а до того, коли до фізичного, їм цього не потрібно. Вони наповнюють від старших чоловіків, від старших, досвідчених, вони беруть саме головне, оцю енергетику космічну. У яких молодих, особливо сьогодні це переважає, у молодих часто заблокованих оці це, особливо молоді мужчини, враховуючи сьогодні таке складне життя, харчі, оце все, у їхній центрі самого дитинства вже заблоковане. А жінка, як продовження її потреба запліднення, вона потребує цієї енергії. І часто ці чоловіки, як говориться, діди, їм можуть допомогти, пробити оці канали, вони відкривають, і іноді їм не потрібно фізичного злягання, досить того такого духовного спілкування, як ви говорили, очі в очі, і вона отримує це те, що так, вона ніколи не отримує в ліжку з якимось мужчиною. Так. Так що ця тема теж цікава. Ну, знову ж, про це мало говорять. Говорять, ну, наша ідеологія, наша віра християнська, виявляється, що це невигідно це освічувати, тому що якщо правду починати говорити, тоді відпадає багато яких питань, особливо вірування, особливо так, християн так, з усією повагою. Мої батьки християнами були, я, мене хрестило і так далі. Але мене то люди, щоб ми думали, що таке, що нас веде до занепаду. І куди нас веде, так. Яка релігія, яка віра і хто буде на чолі цієї віри. Скажу, ми повинні це знати більше і мислити. Офіційна нам державна школа, освіта цього ніколи не скаже, тому що все контролюється, але дякуючи, що сьогодні є мережі оці інтернеті, якщо людина цікавиться цим, вона завжди може інформацію знайти. Так що я бажаю всім пробити ці канали і бути на зв'язку з космосом. Так що вип'ємо ще раз. Да. Не нап'ються, ну так вип'ємо. Залюбовно. І знову ж таки виноградом віддає горілка. Ну, це тема винограду, лоза виноградна. Так, християнство так там перетворило це святе. А це коріння тисячі і тисячі років воно глибоко сягає. Що таке виноградна лоза, що таке виноград і так далі. Так що це дійсно, якщо його у міру пити, у міру це і є енергетик такий, який здатен відкрити якийсь канал, здатен. Ми ж не знаємо, це наркотики, воюють з наркоманами, з наркоділками. Це якраз вживають чому ці наркотики? Тому що людей перетворили в мертв'яків, оце біороботи, а їм потрібно якийсь стрес, так, якийсь матеріал, щоб пробити ці канали. І часто сьогодні вже відомо, часто вживаючи наркотики, твориться геніальна музика, геніальні шедеври. Пишуть, є такі меті, що якщо наркотика не буде вживати, він не діє, не дієспособний. Навіть сексом займатися теж не дієспособний. Так. Так що теми є, на чим думати. Так що... Ні, ну, якби, ну, скажімо так, що я коли навчався ну, різні там ці магії, всьому остальному, мій там учитель мені казав, що ти робив все сам. Бо тому що там не, комусь треба свічку так запалити, там він без свічки не може, комусь якісь кристали потрібні, ще щось. Ну, ситуація в тому, що нема свічки і все, ти не так можеш нічого зробити, так? Так. Тому ти должен працювати магом в будь-якому варіанті. Так. Є вона, нема. Так. От. І, а ці всякі там допомилиці там в вигляді там наркотиків чи ще аягояска ця, там, і ще остальне. Ну це якби... Це милиці. Милиці, да, які є воно, ти так десь там щось можеш робити, діяти ну, в духовному це, мірі. Це ніхто, так. А от дійсно справжній маг, він йому не потребує, він не потребує нічого, він є... Незалежним і повністю автономним. Це, так, і це дуже легко і так далі. Але справа в святому не втручанні. Тобто кожен вибирає своє середовище, в якому живе. Мається на увазі світогляд. Марія, от так трапиться, ми сьогодні підключені до штучних енергоносіїв, штучних. І газ, і енергетика, ну, і мова, так. І вдруг таке відбудеться, що усі канали інтернету, світу, все в світі, що далі робити? Так. А людину не готують до цього, вона не готова. Ні, ну як? Залежно від... Кожен американець має бункер і продуктів на рік. Так, оце цим лякають, що треба бункер. Там бункер робити. Собі могилу собі, залазьте в могилу і все. Самі, так. Ну, рік пройде, і що? Ну, а потім там радіація спаде.
і будеш бігати з кам'яною палицею, там, яким наконечником. Радіація, це ловити також якихось там диких кабанів. От я хочу, щоб це хто буде дивитися ваш канал. То, а, який прекрасний харч це є, їда. Це ж овечий сир. А? Овечий сир. Я знаю, овечий сир, це овечий, кукуруза. Сметана. Сонячний продукт. Кукуруза це вважається сонячний продукт. Та все, ну, така все, та все на сонці. Злаки, всі злаки, всі вони на сонці. Від сонця воно не проросло. Так. Воно не проросло. Без сонця нічого. І тепер знову повертаємо. Цивілізація, людство, всі ми сонцепоклонники. Ну, так ви ж, всі сонцепоклонники. Читали Миколу Рудину? Нерозгаданих символів на земній кулі стоять, зашифровані і в скульптурах, і на скайних малюнках. Мільйони. Бояться оприлюднюватися. Виявляється, що головний сонце, головний генератор всього. Ну, так, ну, ясно, у нас ДНК. Так це ж просто все. Це просто. Да, да, да. Наші предки були сонцепоклони. Ні, їм причепили так ярлик язичники, дикарі. Так я скажу, от запитаюся. А якщо язичники пройшло з того часу, наприклад, 2000 років. Так що, цивілізація, якби християнство не прийняло, що вона не розвивалася, вона навпаки, від нас сьогодні джерела інформативні в бібліотеках Ватикана, навіть київських бібліотеках, в інших світових бібліотеках, такі джерела, які недоступні людям, не хочуть розкривати, тому що буквально за день їх похоронять цю ідеологію. Якщо джерела, ці інформація вийде особливо сьогодні в інтернет. Їх дуже пильно оберігають. А раби? Людство повинно бути раби. Раби потрібні, щоб ними управляти. Да. Ну, і грошей, як ви говорили, грошей скільки не потрібно. Ми повинні залежати від матеріально. Людину готують так, щоб вона матеріально залежала. Все. Сонце – це є канал. Так. Це енергетичний канал, але от як у відах написано, що там тисячі променів різного виміру. З різних вимірів. Там. Тобто тисячі різно інформаційно-енергетичних промінів. Кожен бере свій. Кожен живиться своїм, для так кожного є своє підживлення, ну, через сонце. І ну, тому, ну якби, якщо дійсно ну, бути цим сонцем, так би мовити, то дійсно і їжі дуже мало буде. А дивіться, Марія, як залежно оце технічний прогрес, пов'язаний із релігією? Ну так. Як він пов'язаний, технічний прогрес? Надра настільки спустошують, що їх вже не вистачить енергоносії, це нафта і все. А наші предки тисячі років, щоб, а джерела втрачені, вони вміли користуватися енергією природи. Так, і все. І ну, комусь вигідно було забути, так, викреслити всю енергію природи, але що мене тішить про те, що починають так обережно звертатись до енергії природи. Ви ж бачите сьогодні і до сонячної енергетики, і до води, і до всього. Про що це говорить? Що від цього нікуди не дітися. А що надра землі? Гешефт. От матеріально треба заробляти, когось придушити, принизити, от вироби, от торгувати. Так недаром говорять, що до того може дійти, так уже, щоб вони будуть торгувати, оці баришники, вони будуть торгувати повітря. Водою вже вони беруть воду, навіть з крана вже беруть і торгують водою, не говорячи, а і повітрям вже торгують, вже киснем. Так що вони з усього роблять бізнес. А я інколи задумуюсь про себе, хочеться заховати, але вже нема куди заховатися, і мало залишилося. Ну, я розумію, що я вічно буду жити. Особливо, якщо ти митець, я відчуваю в моїй творі, вона буде жити, то ти трансформуєшся в інше, що ти будеш вічно жити. Хочеться від цього мракобісія десь заховатися, але зараз мало таких куточків природи, де можна зникнути і просто жити. Є, ми знаємо, що багато людей сьогодні ізолюються від цивілізації і вірно роблять. Тому, а якщо їх не багато навіть, це говорить про те, що є потреба відкинути оце наносне, цивілізаційне і приділити увагу от першоздатним, прислухатись до природи. Тому що ми ж не знаємо, що природа та квітка, вже ж відомо, квітка відчуває мову людини, яблуня відчуває. Я вам розкажу один приклад. Мої родичі на дачі посадили яблуню, вона виросла, а не плодоносить. А дядько говорить доці, оце, говорить, не плодоносить, я її зрубаю. Так, ну от це все. Так, так.
І що ви думаєте? Наступний рік вона так заплодоносила, так. Що вона інформацію сприйняла, що вона треба за життя, що треба заплодоносити, бо вона, бо її знищать дерево. Це так. Так що це завжди так, так. У цьому напрямку, в зв'язку з природою, ми повинні, цивілізація повинна розвиватися. А якщо цього не збагну, буквально за 100 років, значить, приречена наша цивілізація на загибель, на самознищення. Якщо не зрозуміємо, що таке сонце, що таке природа, так, так. Що таке космос, якщо відмовимося від того, що людина сама головна, що вона там перетворює все, так, як більшовики говорили, що ми природу переробимо, ріки заставимо в інших напрямку і так далі. Ну, тема більшовизм, що це теж окрема тема. Так що... Окрема, да. Ну, тут багато чого такого, дивіться. Знаєте, такий прикол, от їдеш навколо Києва, кругом такі логістичні великі центри, склади, куди вантажівками привозять різні продукти. Помідори, сири, хліб, там, ну, везуть, соки, там, все остальне. І де воно потім все дівається? Оце а людині багато не потрібно, якщо чесно. Ні, перетворює це все на... На лайно. На лайно. Ну, черв'яки. Я говорю, що людину перетворили на черв'яка, перетворюючи на гомус. Так. Харчі на гомус. Оце він черв'як. На гомус іде в землю. Все. Людина черв'як. Без немислення все. От. Але, як я сказав у кінофільмі, що в своєму, що потім еволюція так відбувається, перетворює цивілізацію на черв'яка, а потім оце відбуваються космічні зміни, і з того черв'яка еволюціонується людина. Отак уже зараз. Ось черв'яка поступово, там риба, риба, все, там, риба, все це, і потім людина. Іде все по спіралі. Ну, якщо ми не заставимо творчу мислити, не примусимо і не зацікавимо людей, ну це не від українців, це взагалі в світі, ну що за, значить, а якщо і катастрофа буде, знову еволюція відбудеться, так, чи потопи там були, чи... Чи вогні будемо згорати, бо є така гіпотеза, що кінець світу був вогні, чи потопи. Ну, це духовне. Чи водою затоплено, чи так. Так що зараз вже горить. Які горить, так. Воно не проходить. Просто є певні енергії, які зараз йдуть, вогняні. Так. В принципі, воно якби багатьма людьми не сприймається, і вони просто покидаються світ, тому що вони не можуть знаходитись тут. Є такі люди, так. Зараз дуже багато смертей, як ми знаємо. Давай, Анатолій, наливай по третьому. Ми будемо за жінок пити, за муж, самого за любов. А любов, багато хто не може відповісти, що таке любов. Так оце ми зараз, коли тост будемо пити за любов, ми підведемо риску, так, що це єднання не просто чоловіка і жінки, а єднання землі із сферами космічними. Як можна сказати просто, єднання землі і неба. Оце є любов. Між ними від сонця, від цього відбувається акт запліднення. Сонце запліднює все. Оце є любов. Так що... За любов. А зараз багато таких чоловіків не можуть запліднити, тому що Господь заблокував усі канали. Вже сперма, як говорять сперма, вона вже мертва. Уже Господь мітить оці шини, що він вже мертвий. Говорить, не треба напрягати, що воно вже не годне в тебе. Ти вже труп, нагадує тобі так. Не може людина не винувата, просто конкретно є мужчини молоді. Просто цивілізація, наука, оце треба. І ці люди, значить, коли не виходить запліднення дитяти, значить треба шукати причину, в чомусь вона є. Ну, да, у нас є. І не обов'язково чоловік чи жінка в цьому винувати. Цивілізація, суспільство, оточення, оце, от про що. Ну, і він... Ідеологія і так далі. Да. Багато, да, і самі винувати. От маленький куплетик. Висить колиска, кличе тепле серце, ласкавий промінь огріває її. Прийде дитя, загляне у люстерце і що побачить? Погляди чиї? Для того дива приготуйте душі. Найдіть тепло із кожної сім'ї, ну, далі не пам'ятаю, але... Давайте, за любов. Вічно. Живу енергію, котра єднає всіх. Да, добре. Вічно кажу, живу енергію, котра творить. За любов і за єднання. Да. А я сало їм. Смачного. Да. Дуже все гарно тут у вас і смачно, бо натхненно. Так. Ну. Люди, а молодець, гарне їду приготував.
Так що, що хотілося сказати? Підписуйтеся на наш канал, замовляйте картини у славетного художника Володимира Гарбуза. Я не буду скромним, я хочу сказати. Отут декілька картин Анатолій Тезняв. Я їх не виставляв ніколи. Космогонія світу чи українців. І люди теж не розуміють часто. От картина може слугувати оберегом. Так. Так що я хочу сказати? Я спілкувався з екстрасенсами, що не хочу набивати собі таку вартість якусь, що мої картини, от якщо то повісити, вони слугують оберегом. Це, ну, якщо просто... чесно, так. Да. Я це можу пояснити, це науковий чисто факт, да? Так. Якщо якась річ налаштована на вищі вібрації, а оберег це від чого потрібен? Від всяких там бандитів, чи щось, то просто він туди ці вібрації попарпати не може, його веде в інший бік. Просто... І таким чином, коли ти маєш таку річ, скажімо, духовну у себе вдома, то твій будинок захищений всякою такою. Ви поклали своє життя. Так. Ви віддали себе творчості. Так. Багато чим пожертвував. Митець справді багато чим жертвує, якщо чесно сказати. Часто сім'єю, добробутом і так далі. Але це вартує того, хочу сказати. Це вартує того для вічності. Так, тоді щасти усім.